Отримати безкоштовний доступ до благодійних програм, онлайн-екскурсій, навіть взяти шефство над тваринами. У Харківському регіональному ландшафтному парку стартує нова соціальна програма «Народний екопарк», ідея якої належить наглядовій раді Міжнародного благодійного фонду Олександра Фельдмана. Вона допоможе залучати більше волонтерів і втілювати у життя безліч соціальних ініціатив, впевнені куратори проєкту. Для нас очень важна обратная связь между нами и нашими посетителями. Любой участник проекта, харьковчанин, и не только харьковчанин, может проявить инициативу и подсказать нам, какие активности и другие направления в Фельдман экопарке могут появиться в ближайшее время, которые мы будем реализовывать вместе. Народний екопарк стане майданчиком для нових ідей, спрямованих на розвиток суспільства, таких як допомога людям з особливими потребами, охорона природи та психологічна реабілітація. Усі бажаючі зможуть, заповнивши спеціальну анкету, безкоштовно отримати так звану акцію та пластикову картку, які нададуть їм ряд привілеїв. Наприклад, можливість першими записатися онлайн на будь-який тренінг або заняття на території екопарку Фельдмана. Лариса Говина, агентство телевидения новости.